Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандро Петефі 7. 27 жовтня на Закарпатті мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці в гірських долинах подекуди слабкий туман. Вітер північно-східний піє 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 морозу до 3 тепла. Вдень 6-11 з позначкою «плюс». В горах місцями мінус 2, плюс 1, в день 2-6 тепла. Ужгород, мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний, 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 3, в день 6-11, вище нуля. У Великому Березному мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 тепла. Вдень повітря прогріється до 6, вище 0. У Перечині без опадів. Вночі від 1 до 3 тепла. Вдень 5-8, вище 0. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 тепла. Вдень 3-6 тепла. У Воловці мінлива хмарність, вночі від 0 до 2, в день повітря прогріється до 6, вище 0. У Мукачеві мінлива хмарність, без опадів, температура повітря вночі від 1 до 3, в день 6-11. У Сваляві без опадів, вночі від 1 до 3 тепла, в день плюс 5, плюс 8. У Тячеві мінлива хмарність, вночі від 0 до 2, в день 6-10 з позначкою «плюс». У Хусті протягом дня без істотних опадів, температура повітря вночі до 2 тепла, в день підніметься до 10. У Виноградові мінлива хмарність, без опадів, температура повітря вночі від 1 до 3, в день 6-11 тепла. У Берегові хмарно з проясненням. Вночі стовпчик термометра показуватиме від 1 до 3 тепла. Вдень 6-11, вище 0. В Іршаві протягом дня можливий дощ. Температура повітря вночі від 1 до 3, вдень плюс 5, плюс 8. У Рахові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі від 0 до 2 тепла. Вдень повітря прогріється до 6 з позначкою «плюс». Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса – Ужгород, площа Шандро Петефі 7.